Допоможіть врятувати життя наприкінці літа. 13-річна Діана Войтенко стала почуватися зле. Втома сонливість та озноб на тілі. Раптом почали з'являтися великі синці. На початку вересня Діану госпіталізували в шосту клінічну лікарню Дніпра. Вердикт медиків тромбоцитопенічна, пурпура. Далі охмадит у Києві. Два місяці лікування дали результат. Дівчинці стало значно краще. Кількість тромбоцитів нормалізувалася. Але за тиждень після повернення додому Діану знову госпіталізували наразі вона перебуває в дитячому гематологічному відділенні обласної клініки. Прогнозів лікарі, за словами мами, наразі не дають. Як довго лікуватимуть, теж поки невідомо. Батьки Діани не мають фінансової можливості самостійно оплатити курс лікування. Просять про допомогу. Банківські реквізити та контактні дані бачите на ваших екранах.